На Буковині кількість хворих на коронавірус перевалила за сотню. 31 березня у Чернівецькій лабораторії недугу підтвердили ще у 14 людей. Відтак загальна цифра інфікованих зросла до 104. Якщо когось не бентежить цифра 104, то давайте переведемо її у відсотки і скажемо, що за 10 минулих днів чисельних хворих, які заразилися коронавірусом, у нас зросла на 700%. Двоє хворих зафіксували у Хотині і по одному інфікованому виявили у Сторожинці, Вижниці, Ржавенцях Заставнівського району, Чепоносах та Шилівцях Хотинського району, Брусниці та Валяві на Кісмичині, у Топорівцях Новоселицького району, у селі Струмок Сокирянського, Привороках Глибоцького району, а також у селах Байраки та Банчени на Герцаївщині. Також відомо й те, що у Глибоцькій лікарні зараз перебуває хворий на коронавірус італієць. Громадянин Італії сьогодні лікується у нас в Чернівецькій області. Наші українські лікарі допомагають йому повернути здоров'я. Окрім того, у нашій області на обсервації знаходиться і громадянин Португалії. За словами Сергія Осадчука, наші медики починають тестувати на коронавірус людей, які мають симптоми ГРВІ чи запалення легень. Кожна людина, яка, на думку лікаря, потребує проведення тестів, такій людині обов'язково ПЛР-тест, дуже надійний тест, проводиться, і ми маємо правдивий результат. Тому буковинцям радять налагодити зв'язок зі своїми сімейними лікарями, а у разі погіршення здоров'я не займатися самолікуванням. Мар'яна Буднарюк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.